вас, подружки і дружбани, життя – річ непередбачувана. У минулому випуску нашого телепроекту «Подружки» намагались показати мені, яка вона дівчина мрії і що потрібно зробити, щоб сподобатись їй. Проте сьогодні на правах ведучого я познайомлю вас із хлопчачою версією. Отож, поїхали! Дівчина мрії мусить нагадувати героїню казкової історії. Чи то Лілу з фільму «П'ятий елемент», чи то носорога з яскравими рожевими кучерями, а може і Рапунцель із загадковою Ельзою. Вітаю, любі глядачі! З вами Каріна Андрусяк. І сьогодні наші подружки і дружбани спільно з режисером Юрієм Паливодою знімають черговий благодійний календар на 2018 рік. Як бачимо, багато різноманітних персонажів казок, героїв історичних фільмів зібралися на одній локації. Що з цього вийде, побачимо у наступному році. У якому образі ти сьогодні? Привіт! Сьогодні я у ролі головної героїні фільму «П'ятий елемент». Основна ідея зйомки календаря, що кожен місяць має свого казкового героя. Я, наприклад, дівчинка-красуня Рапунцель. Привідкрили завісу того, що відбувається з моїми колегами. З вами була Каріна Андрусяк. Не прощаюся із вами. До нових зустрічей! Одним словом, необхідно визначитись, який характер і якраз вам до душі. А далі? Далі гайда за подаруночками. І тут необхідно збагнути, які сукні полюбляють дівчатка. Вітаю, любі глядачі! Кожен із нас, дівчаток, хоче хоч раз у житті відчути себе принцесою. А й справді, в чому ж піти? На тиждень моди чи на святкування Дня міста? Я знайшла таке місце. Місце, де створюють надзвичайні сукні для надзвичайних дівчаток. Цікаво, хто натхненник цього всього? Справжня леді, красуня, пані Ірина. Вітаю, що наштовхнуло вас на створення суконь? Вітаю, Маргаритка. Дякую, що зацікавились нашим салоном, нашим чудесним місцем. Але сукні створюю не я, а сукні створює ціла команда людей, зібрана з великої частини України, Туреччини та Франції. І надалі ми розширюємо наші горизонти та будемо тільки дивувати наших франківських леді новинками і красивими речами. Ідея нашого створення прийшла рік назад. Нам захотілося подивитися на моду у Івано-Франківську з іншої сторони і пропустити це через наш фільтр. Нам захотілося створити перший концепт-простір, який буде відповідати повним стандартам, які можна знайти і побачити у Європі. Наше місце включає роботу з видатними і молодими дизайнерами. У нас представлені парфуми «Haute Couture». У нас представлені прикраси ручної роботи. І незабаром наша власна марка буде представлена на подіумах Івано-Франківська, Одеси, а також за кордону. З першої колекції з величезною командою ми закладаємо свій стиль по формі, настрою та крою. Речі стають все складнішими, понаростаючи. І зараз ми бачимо, що наші клієнти готові купувати все більш складні і рідкісні сукні.
Ми дуже натхненні і маємо велике бажання дихати з ними в одному ритмі. Окрім відомих дизайнерів, які створюють наші розкішні вечірні сукні, для нас працюють найкращі майстрині, які працюють у напрямку хаут-кутюр. Хаут-кутюр – це виключно вишивка ручної роботи, це старовинна французька вишивка, якою дорожать найвідоміші дома мод. І в сьогоденні ми дуже раді представити створення хаут-кутюр у місті Івано-Франківську. Окрім дорослої моди, ми не оминаємо увагою і маленьких леді. І завжди раді бачити вас із мамою у нашому салоні, де для вас чекає сукня принцеси, сукня казкової героїні і сукня маленької чарівної міледі. Ну от, а тепер я схожа на справжню принцесу із казки. З вами була Маргарита Літинська. Хорошого настрою! Па-па! Дівчатка завжди були, є і будуть небайдужими персонами до світу модних речей. Наші ведучі підкорювали тиждень української моди. І в рамках Ukrainian Fashion Week побували на показі від Наталі Музиченко та дизайнера фешн-ведучої Марисі Горобець. Ростик був посланцем доброї волі від нас, хлопців. Привіт! З вами Ворог Ростислав та мої колеги Влада Поліна Василенко та чарівна модель Ангеліна Струк. Сьогодні ми з телепроєктом «Подружки» завітали на шоу відомої української дизайнерки Наталії Музиченко, яка презентує свою колекцію в рамках Ukrainian Fashion Week. Продюсер нашого телепроекту та топ-модель Марися Домашевська також завітала на фешн-подію від Наталі Музиченко. Марися зовсім нещодавно пройшла премію за участі поважних осіб. Сьогодні ви тут, ви працюватимете у якості моделі. І чому саме відвідали цей показ? Дуже приємно тебе бачити тут у Києві. Все ж таки ти подолала довгий шлях для того, щоб приїхати відвідати показ безпосередньо талановитої дизайнерки Наталії Музиченко. Сьогодні я не працюватиму у якості моделі, я буду спостерігати за дійством, можливо, підберу собі декілька нарядів. І я вважаю, що дуже важливо підтримувати нашу українську фешн-індустрію не лише своєю присутністю, але і так щиро поболівати за це. Тому що сьогодні у нас така колаборація з брендом Музі, Очечен Музі. Очечами я вже займаюся років 3. Очечі обереги. Вони не просто захищають від сонця, вони захищають від дурного погляду, тому що в шоу-бізнесі вистачає, ви ж самі знаєте. От, в принципі, Очечі дефілювали на подіумі вже не раз і з усіма моїми улюбленими основними українськими дизайнерами в колаборації з Катєю Сімченко, з Навроцькою, і зараз не згадаю, з Ясією Міночкиною в свій час. Ну, тобто за 3 роки вони вже знаходилися. І мені надзвичайно приємно, що цього сезону у нас саме колаборація ось така. Вітаємо! У вас сьогодні від місця. Чому ви обрали саме це шоу? Адже, як відомо, саме на цей показ можна потрапити лише за умовою особистого знайомства з дизайнером. По предварительной информации я наслышана о том, что сегодняшний показ будет состоится при участии партнера показа. Это бренда MG Vision, Очечі Марисі Горобець, которые славятся украинскими ветенанками, славятся именными подписями. Я счастливый обладатель этих очечь, поэтому у меня есть
принципе, доступ для того, чтобы сегодня посмотреть новую коллекцию дизайнера в рамках Ukrainian Fashion Week, ну и, соответственно, посмотреть, как Очечи выглядят в готовых тотал-луках. Целенаправленно будем смотреть, у меня магазин одежды, поэтому целенаправленно будем смотреть на то, что сможем, возможно, закупить. В основном как раз мы ориентируемся не на украинских дизайнеров, но всегда рады разнообразить наш ассортимент, который в основном представлен итальянскими или французскими дизайнерами, нашими качественными, добротными украинскими дизайнерами. Вітаю! Чим надихалися на створення колекції? Я завжди больше всего занимаюсь тем, чтобы это были вещи для жизни. Я смотрю на окружающую природу. Можно смотреть на асфальт или на плитку и увидеть там этот серый цвет. Но, в принципе, я дизайнер, и я понимаю, что главная задача дизайнера – делать вещи, которые удобны для людей. Я не очень ухожу в декоративную историю. То есть есть часть какая-то декоративизма, но это в основном украшения. Очень важная идея в коллекции, что они все комплектуются разными блоками. То есть ее можно разобрать, собрать. И, ну, если, например, у человека есть в наличии там 4-5 вещей, то он из них может составлять совершенно разные образы. Ну, я считаю, что это, ну, это продуктивно, это правильно. Отож, як ми бачимо, подружки, в останній офіційний день тижня моди спілкувалися з вами із Києва. Ми не прощаємося, адже прагнемо розширити свої кордони. Незабаром на нас чекає Європа. Побачимось! Коли подаруночок підібрано, смак і характер знайомі, вашу дівчину мрії неодмінно потрібно зводити на світлий концерт. Зрозуміти, яка ж вона у активному середовищі. Вітя, мій колега, так і зробив. Завітав з подружкою Лілею на прес-конференцію, а згодом і на концерт відомої співачки Світлани Тарабарової. Вітаємо вас! Добрі люди не лише дарують світло і добро, а ще вони бувають безмежно талановитими. Про їх таланти відомо багатьом, але вони не зупиняються на досягнутому. Вони продовжують бути добрими та несуть у собі світло. Як вам Івано-Франківськ і чи плануєте приїхати сюди ще раз? Взагалі, дякую за запитання. Обожнюю Івано-Франківськ, це щиро, тому що я тут буваю дуже часто, в мене тут багато друзів. Люди в Івано-Франківську, вони трішки інші. Це місто відрізняється від інших міст України. Тут всі такі, знаєте, активні, дуже активні. Багато радіостанцій, багато телеканалів, багато... Подивіться, як вас багато. Яка найулюбленіша пісня вашого репертуару? Ага, найулюбленіша? Ну, я не знаю, як відповісти на це запитання, тому що всі мої пісні, це ж мої пісні, вони мені як діти, і я їх обожнюю. Розриває «Добре з тобою» останнім часом. Просто я, знову ж таки, в своїх соціальних мережах викладаю постійно відео з концертів, де люди за мене просто співають. Я вже можу не співати, вони просто на пам'ять. Куплети, приспіви, танці, там все рухи, все танцюються, співають. В кліпі «Мені так добре з тобою» знімаються діти. Скажіть, будь ласка, як вам було з ними співпрацювати? Клас. Я взагалі обожнюю дітей. Мені легше спілкуватися з дітьми, тому що вони відкриті, не заангажовані, вони щирі. Якщо їм щось не подобається, вони підходять і кажуть: «Світлана, це погано». Тобто, і я відчуваю себе трішки вільно. Дорослі вже трішечки, знаєте, ну там, трішечки інакше себе поводять в житті. Тому моя ідея була в кліпі зняти дітей. Зазвичай балет в кліпах – це дорослі, професійні артисти, а ми знайшли професійних маленьких артистів. Це дійсно унікальні діти, які там вже і на міжнародних конкурсах танцювали, і в різних стилях – хіп-хоп, контемпорарі. Тобто
Мені було з ними неймовірно комфортно. Вони дуже швидко вивчили мої комбінації, мої фішечні рухи на позитиві. Пісня «Ми віримо в любов» є саундтреком до фільму «Любов в першому місті». А чи вірите ви в кохання? Ой, звичайно ж вірю. Вірю всім серцем і все в своєму житті. Так батько мене навчив, і мати. В мене мама вихователь в дитячому садочку, 42 роки в неї педагогічний стаж. Батько, в них взагалі неймовірна історія кохання. Вони разом виросли в інтернаті 7 років разом за однією партою. Ну що ж, я збагнула, наскільки важливо вміти поєднувати особисті якості із творчістю. А мені дуже сподобалося говорити з відомою співачкою Світланою Тарабаровою. Передаю вогник її світлих думок вам, любителі глядачі. До зустрічі! А згодом, друзі, вас все одно наздожене розчарування. А знаєте чому? Для того, щоб вас собі сподобала справжня леді, необхідно бути спортивним та талановитим. Вітання всім-всім-всім! Мене звати Катя. А мене Евелінка. Я веду репортаж зі стін рідної школи. Ми раді відкрити вам світ мистецтва і художніх барв, а тому запросили вас у нашу художню студію для всіх. Тут знаходиться так звана кузня художників в Богородчанах. Їхні таланти навчаються та працюють під пильним наглядом керівника Івана Ігоровича Боднарчука. Іване Ігоровичу, підкажіть мені, як вам спала на думку ідея створення художньої студії? Ну, насправді, є кілька причин, чому я вирішив відкрити власне художню студію. Це відсутність художніх шкіл та студій в Борчанському районі. Ну, і іншою причиною те, що діти, які, та кількість дітей, яка мала в мене навчатися раніше, була просто обмежена не більше 15 чоловік. А бажаючих було, ну, куди в рази більше, і навіть за 30 сягало це число. Тому це теж послужило своєю причиною. Ну, і ще третьою причиною – це свобода вчителя. Творча особистість, вона хоче вільно себе почувати, вільно творити, вільно виконувати. І ще така, будемо сказати, четверта частина. Діти, я вважаю, що діти самі повинні обирати той вид малювання, який вони хочуть малювати. Чи це живопис, чи це портрет, чи це картина. Щоб гарно малювати, що саме потрібно для цього? Насправді потрібно небагато. Потрібно для початку записатися в художню студію або школу, яка знаходиться в вашому регіоні. Мати велике бажання творити та працювати над собою, щоб досягнути бажаного результату. Якщо говорити конкретно про нашу студію, в нас можуть займатися абсолютно всі бажаючі від 7 років і вас навчуть того, що ви самі захочете навчитися. Проте це ще не все. Ми з гордістю запрошуємо вас до майстер-класу «Помалювати з нами».
А ще окрім гуртка з малювання, у нас є талановита спортивна молодь. Розкажіть, будь ласка, про спортивні досягнення ваших учнів. На базі нашої школи вже 5 років поспіль працює гурток Богородчанської філії Івано-Франківського державного центру туризму і краєзнавства. Наш гурток займається велотуризмом, тобто це є вид, спортивний вид туризму, де займаються учні нашої школи. І також цей рік, 2017, не став винятком. Вихованці нашого гуртка стали чемпіонами України серед походів у номінації велотуризм друга категорія складності. І в липні на чемпіонаті України в місті Світловодську зайняли друге місце. Мені дуже подобається займатися велотуризмом. В нашій школі є такий гурток і веде його Багрій Роман Іванович. Нам цього року пощастило зайняти перше місце на Україні. Ну ось, ми і ознайомили вас із нашим улюбленим заняттям. Любимо вас і не прощаємось. Надалі буде ще. Привіт! З вами улюблений телепроект «Подружки» і його ведуча Вікторія. У центрі Франківська неабияка подія. Розумна і талановита молодь зібралася задля проведення наукового пікніка. Керівники громадських організацій вирішили мотивувати майбутнє України саме цією подією. Розкрию таємницю. Серед різних майстер-класів є один надзвичайно корисний. А саме, виявлення характеру людини за допомогою почерку. Мені стало цікаво, а який характер у мене? Що ж, давайте розкриємо. Для України на даний час рафовий аналіз – це диковина, оскільки за часів Радянського Союзу психологія загалом глушилася, а за кордоном навпаки розвивалася. Глушилася з політичних міркувань, бо скільки було невірено. Почерк показує, яка людина є. Я не справді, а от підпис, ким бажає бути. Даний пікнік має на меті дві основні такі цілі. Це профорієнтація. Кожен може підійти до локації центру зайнятості, перевірити свої задатки до якоїсь професії, протестуватись. І після цього пройти по інших локаціях і подивитись, чи підходить йому якийсь вид науки. Адже наука – це дуже цікаво, зараз стає популярно. І що головне, необхідно для нашої країни. Тому ми б хотіли, щоб школярі бачили, як це відбувається, і вже хотіли спробувати себе, можливо, стати науковцями професійними в цій сфері. Я голова громадської організації. В мене є дуже багато волонтерів активних, один серед яких Влад Тимощук, науковець молодий. Ми з ним відвідали форум науковців у Тернополі, в моєї колеги-подружки. І вона сказала: народ, Франківську ж ніхто таке не робив, спробуйте ви. Ми взяли і спробували. Що ж, характер мій розкрили, мотивувалися, пора й додому. До нових зустрічей! І наостанок скажу, інколи краще будувати кар'єру і давати поштовх у своїй справі іншим. Мер міста Богородчани є наявним тому прикладом. Привіт всім! З вами я, Анастасія Міщук, та телепроект «Подружки». У рамках проекту мені, як телеведучій, потрібно завжди кудись поспішати, їхати. Але тепер я зробила по-іншому. Я вирішила нікуди не їхати, а запросити вас, любі телеглядачі, у гості, а саме у моє рідне місто Богородчани, яке вчора відзначало 576-ту річницю з дня народження. І незважаючи на дощову погоду, свято та концерти зірок все-таки відбулося. Я теж побувала там і відчула гарну атмосферу свята, послухала пісні лами та покаталась на каруселях. Я знаю людину, яка може розповісти про Богородчани та організацію
організацію свята набагато більше, ніж я. Це мер нашого містечка Ростислав Дмитрович Заремба. Тож поспішимо поспілкуватися з ним. Вітаю, Ростиславе Дмитровичу, як проходила організація свята? Ну, організація свята завжди потребує багато часу і зусиль. Найбільша проблема в тому, що організація починається за місяць-два до самого святкування, і ти ніколи не можеш гадати з тим, яка буде погода. Ну, завжди ми зробили собі кілька таких знакових моментів кожного дня, кожного року під час святкування Дня міста. Тобто ми обов'язково робимо відзначення преміями селищної ради талановитих учнів, їхніх наставників, обов'язково висловлюємо свою вдячність і подяку нашим учасникам АТО, які проживають в нашому містечку. І обов'язково хочеться людям зробити якийсь сюрприз, тобто привезти якусь зірку, яка далеко не кожного разу може приїхати в якесь провінційне містечко. От цього разу ми запросили Ламу, дуже дякуємо, що вона відгукнулася на наше запрошення. Незважаючи на дощ, дуже такий драйвовий, фантастичний концерт. Дуже багато людей мали можливість побути на цьому святі, після того бути на дискотеці наших хлопців від Богалайф. Тому свято, вважаю, вдалося, але організаційно було, це насправді відбувається дуже швидко, але потребує дуже багато підготовки. Які у вас плани на майбутнє? Планів дуже багато. Якщо найбільше, я думаю, вас цікавить те, що стосується нашої молоді, то в минулому році ми продовжили співпрацю з нашими польськими партнерами. Завдяки цьому ми мали можливість відправити делегацію нашої музичної школи, які мали спільний концерт з нашими польськими партнерами в повіті Щурова, Бжеськ, в Польщі. Надзвичайно вдала була поїздка, я вважаю, такі контакти ми будемо продовжувати. Також ми під час минулорічного Дня міста запросили до себе делегацію польської молоді. Вони були дійсно щиро вражені нашими талановитими богорчанськими учнями і музикантами, танцівниками, представниками різних творчих напрямків. Тому, думаю, в контексті тому, що Україна все-таки входить в таку європейську сім'ю, ми будемо максимальну увагу приділяти тому, щоб наша молодь контактувала з молоддю європейською, мала можливість безпосереднього контакту, обміну інформацією, знаходити нових друзів і рухатися разом спільно до Європи, разом з цілою країною. Дякую за те, що приділили нам час. Дякую за те, що запросили для інтерв'ю. Бажаю найвищих досягнень у журналістиці. На концерті побували, з мером поспілкувалися. Я з вами не прощаюся. Анастасія Міщук, спеціально для телепроекту «Подружки». Висновок такий. Байдуже плаття, подаруночки, корони. Головне, щоб вам хотілося співати, дивлячись у вічі дівчині вашої мрії. Мені так добре з тобою. А я не прощаюсь з вами. Посміхайтеся частіше.